Автомобіль ВАЗ-21099, що дивно рухався проїжджою частиною, помітили поліцейські. Водій заявив, що алкоголю не вживав, але прилад показав зворотнє. З перших хвилин спілкування в чоловіка були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. До того ж, він сам розповів про те, що напередодні дійсно вживав алкогольні напої. Результат огляду, який чоловік пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 0,33 проміла алкоголю. Чоловіка від кермування відсторонили. Тепер йому загрожує штраф – 17 000 гривень і позбавлення права кермування авто на один рік.